Від цього ноутбуку тобі просто знесе дах. Цей ноутбук замінить твій ігровий ПК. $4000 за ігровий ноутбук. Люди бідкаються, а влада розводить руками. Що ви бачите перед собою? Психічно нездорове маячня відбувається. Я міг би придумати ще кілька іронічних і дуже смішних фраз, проте порівнювати новенький Asus ROG Strix SCAR-16 з ігровим ПК, а тим паче з Sony PlayStation 5 – це справа стажерів-копірайтерів з рубрики «Техно-новини» з сайту TSN. При всій повазі. Як і в будь-якій сфері, існує продукт для масового споживача, а існує продукт, якого потребують професіонали. Особисто для мене цей ноутбук не якась дорога іграшка чи примха. Я бачу в ньому дві іпостасі – ігрову машину та робочий інструмент для креаторів. Тому це відео також умовно буде розділено на дві частини – ігрову та робочу. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і в нас на огляді новенький Asus ROG Strix SCAR-16 2023 року. Поїхали. Одразу про головне. Ноутбук працює на базі Intel Core i9-13980HX. 24 ядра, 32 потоки з TDP до 65 Вт. Та NVIDIA GeForce RTX 4080 на 12 ГБ відеопам'яті з максимальним TGP 175 Вт. До речі, сьогодні ми знімаємо у наших друзів та партнерів Zagrava Games, які мають вже більше 10 років досвіду в ігровій індустрії. Тому, якщо ти хочеш увійти в IT і причому увійти в нього цікаво, то шукай вакансії на сайті Zagrava Studios. В моїй конфігурації дві планки оперативної пам'яті, обсягом по 16 ГБ кожна, формату DDR5-4800. Розширити оперативку можна до 64 ГБ. Зберігати ігри можна на M2 SSD обсягом 1 ТБ. Другий роз'єм M2 буде вільним і чекатиме встановлення SSD обсягом аж до 2 ТБ. Ми з вами дорослі люди, і про це свідчить аналітика аудиторії нашого каналу. Тому я не буду розказувати вам казки про те, що цей ноутбук замінить тобі ігровий ПК. Не замінить, проте потягне сучасні AAA-проекти в 2К з ультраналаштуваннями графіки і пристойними FPS. У коробці ви знайдете два блоки для заряджання. Один на 330 Вт з класичним круглим інтерфейсом, а другий на 100 Вт з виходом Type-C. Продуктивність в іграх буде залежати від підключеного блоку. Зрозуміло, що запускати важкі ігри краще з потужнішим блоком. Якщо ж грати із меншим блоком, знизиться потужність процесору та відеокарти, відповідно впаде і FPS. Орієнтовно від 30 до 50%. Тобто, якщо в Doom Eternal з ультраналаштуваннями графіки в роздільній здатності 2К можна отримати близько 240 FPS з більшим блоком, то з меншим блоком ця цифра зменшиться до 100. Режими роботи та багато іншого можна налаштувати у фірмовому застосунку Armory Create, де також буде відображатися детальна інформація стосовно роботи процесору, оперативної пам'яті та відеокарти. Хоча режим Turbo доступний вам лише з більшим блоком потужністю на 330 Вт, а режим продуктивний доступний в обох випадках, все одно режим продуктивний з меншим блоком буде не такий продуктивний, як з більшим. Сподіваюся, ви зрозуміли про що я. Cyberpunk 2077 на ультраналаштування графіки та з роздільною здатністю 2К можна пограти із середніми 85 FPS. Що цікаво, в роздільній здатності Full HD суттєвого проросту кадрів не спостерігається, в середньому 95 FPS. Doom Eternal з максимальними налаштуваннями графіки та роздільною здатністю 2К пішов із середніми 240 FPS, а у Full HD ви отримаєте потужний приріст – аж до 350 кадрів за секунду. Щоправда, чи є сенс грати в 350 FPS, якщо частота екрану лише 240 Гц? Я думаю, що краще обрати деталізацію та якість, тим паче ресурси дозволяють. В GTA 5 на максималках в роздільній здатності 2К можна отримати біля 90 FPS. Також на максималках, але в роздільній здатності Full HD можна отримати біля 140 FPS. Сама гра не завантажує відеопам'ять навіть на 50%, тому, зважаючи на всі інші тести, спишемо це на погану оптимізацію. В ремастері Відьмак 3 Next Gen на ультра в роздільній здатності 2К можна отримати близько 140 FPS. З увімкненим трасуванням променів близько 110 FPS. А з Ray Tracing Ultra біля 90 FPS. В Far Cry 6 на ультра налаштуваннях графіки з роздільною здатністю 2К можна пограти із середніми 90 FPS. У всіх тестах температура процесору сягала десь 90 градусів, температура відеокарти не більше 85. Звісно, ПК-юзери зараз покриваються холодним потом, проте для ігрових ноутбуків
це можна вважати нормою. Система охолодження Rockstrix SCAR-16 зазнала змін. Цей ноутбук став одним із перших, що у доповнення до класичної схеми з двох кулерів отримав третій, додатковий кулер, який допомагає окремо охолоджувати сам відеочіп, а площа теплових трубок збільшилася на 62% порівняно із попереднім поколінням ноутбуків. Система охолодження ноутбуку отримала назву Rock Intelligent Cooling і складається з багатьох компонентів та унікальних деталей. Наприклад, замість звичайної термопасти нанесено ексклюзивний матеріал на основі суміші галію та індію під назвою Conductonaut Extreme, який можна назвати рідким металом, що забезпечує у 17 разів вищу провідність тепла, ніж класична термопаста. Хоча під час навантаження кулери будуть видавати помітний шум і грати прийдеться у накладних навушниках. Припустимо, я ставлю ноутбук в режим турбо. Для усіх, хто працює з візуалом, а це фотографи, відеографи та дизайнери, важливою складовою ноутбуку, окрім заліза, є дисплей. І якщо рядовому геймеру вистачить того, що це IPS-дисплей 2K 240 Гц, то професіоналам з натренованим оком треба дещо більше. І сьогодні до нас вперше потрапив ноутбук із дисплеєм, виконаним за технологією Mini-LED. З точки зору структури, міні-LED-дисплеї влаштовані так само, як і звичайні LED-IPS-екрани. Лише у міні-LED, що зрозуміло з назви, розмір світлодіодів менше, ніж у звичайних дисплеїв. Він становить лише 200 мікрометрів, тоді як товщина людської волосини – приблизно 120 мікрометрів. Якщо коротко, міні-LED – це максимально прокачена Uber-IPS-матриця з глибоким чорним кольором, високою контрастністю та насиченістю. Окрім цього, дисплей отримав підтримку Dolby Vision HDR, верифікацію від Pantone, а також, і це найголовніше, це 100% охоплення кольорного простору DCI-P3, що автоматично передбачає 100% охоплення інших загальноприйнятих стандартів. Це Adobe RGB, sRGB та CMYK. Професіонали вже зрозуміли, що дисплей Asus Rockstrix SCAR-16 підходить для профі-візуального контенту. Обрати необхідний колірний простір можна у фірмовому застосунку Armory Create. Також застосунок підтримує ручне калібрування монітору за допомогою калібраторів X-Rite та Display Pro. Екран формату 16:10 підтримує рівень яскравості до 1100 ніт та займає 90% площі. Тобто рамки дисплею дуже тонкі. Якщо вам треба часто переїжджати з місця на місце та працювати поза домом і офісом, Rockstrix SCAR-16 точно не підведе вас у плані кольоропередачі. Якщо ж ви плануєте періодично працювати вдома, то ймовірно маєте свій власний монітор. Із ноутбуком Asus, окрім можливості стандартного підключення через HDMI 2.1, отримаєте можливість сучасного підключення через порт Type-C з підтримкою Thunderbolt 4 та DisplayPort 1.4. Наприклад, можна придбати собі отакий вишуканий монітор від компанії Samsung і працювати за ним вдома, насолоджуючись роздільною здатністю 4K, легким підключенням та чіткою насиченою картинкою. Rockstrix SCAR-16 підтримує заряджання самого ноутбуку лише через один крайній порт Type-C, той, що з логотипом DisplayPort. Проте підключати 4K 60 FPS дисплей можна через обидва порти. Тому навіть при підключенні меншого зарядного блоку у вас залишиться порт для підключення монітору, а при підключенні монітору до крайнього порту ноутбук буде заряджатися від самого монітору. У випадку монтажу відео та обробки зображень підключення до більшого чи меншого блоку особливо не впливає на продуктивність ноутбуку, як і підключення зовнішнього монітору. Наприклад, зараз він у нас підключений до монітору Samsung з роздільною здатністю 4K. І наш один з останніх проєктів на 6 хвилин в 4K ноутбук відрендерить в 4K десь за 1.5 хвилини. З додаткових плюшок у комплекті буде фірмовий рюкзак RollTop Asus ROG чорного кольору, в який поміститься не лише ноутбук, але й планшет, камера, павербанк та кілька ваших особистих речей. Опціонально у подарунок ви також можете отримати фірмову мишу Asus Rockstrix Gladius 3, яка додає в іграх 15 FPS за рахунок підсвітки. Щоб приєднати зовнішні диски, мишку, мікрофон та інші периферійні пристрої, на правому турці буде два роз'єми Type-A. Якщо ж їх буде мало, можна придбати отакий футуристичний хаб Vivo, який підключається по Type-C і додасть вам ще три USB-A. Один USB Type-C, HDMI та картридер для SD-карток, якого в Rockstrix SCAR-16 дійсно не вистачає. На задньому турці ноутбуку вхідні інтерфейси відсутні. Майже усю площу займають отвори системи охолодження. Що стосується
автономності та збудованим акумулятором на 90 Вт в офісному режимі ноутбук проживе приблизно 6,5 годин. З великим блоком від 0% до 50% ноутбук зарядиться приблизно за 30 хвилин. Що стосується монтажу відео, то монтуючи відео з збудованим акумулятором без підключення заряджання, ви можете розраховувати орієнтовно на 2 години автономної роботи. Який можна зробити висновок? Скоріше за все, висновок буде звучати рефреном до мого вступу. Asus ROG Strix Scar16 – це недорога забавка для вашої дитини в школу, щоб вона могла собі пограти Brawl Stars, якщо він є взагалі на ПК. Це, скоріше, професійний інструмент для всіх, хто розуміє усі недоліки та переваги такого форм-фактору. Якщо ти ще цього не зробив, то вже можна бігти і строчити в коментах, що ти, саме ти, за ці гроші збереш топ-ПК. Проте перевага формату ноутбуку є очевидною. В будь-який момент його можна спакувати в рюкзак і забрати з собою. Тобто, якщо ви працюєте поза домом, багато переїжджаєте з місця на місце або подорожуєте, то перевага формату ноутбуку є очевидною, і ви завжди з собою будете мати потужний інструмент для роботи та ігор з хорошим залізом та якісним дисплеєм. Якщо вам сподобався цей ноутбук, то посилання я залишу в описі під цим відео, а ви поки що поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Шукаєш бюджетний ноутбук для роботи та навчання? Тоді я маю для тебе дещо особливе.